Христос воскрес! Моей семье здоровья, моему дому богатия, а поле урожаю. Аминь. Христос воскрес, а мне жениха доброго. Амінь. Треба стол прибирать, да гостей сустракать. Зараз, бабулечка, допомогу. А я покуль причашуся. Треба після вертання з церкви, після всеночної, розчесувати волоси з пожаданням, щоб було у внуков стільки, скільки волосов на голові. А тобі усього внуков мало. У тебе і так їх шмат. Внуков мало не бывает. Кольких не было, хочется, как более было. Ха-ха-ха. О, дождь почався. Буде дощ идти, буде хліб расти. Чуєш? Волочовники пісень поють, да й у гості до нас ідуть. Добрий тому, то геть тому, Христос воскрес, Боже. Господиночка, журавіночка, Христос воскрес, Боже. Господарочка, дому паночок, Христос воскрес, Боже. У стараненька, мися беленька, Христос воскрес, Боже. Мися беленька, трися сухонька, Христос воскрес, Боже. Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Дозвольте повіншувати вас со святом, святом обудження, природи, святом сонця і надій. Жадаем целый год быть без хвороб. Хай все у вас святится. Щастя, радость не зведеться. Сьогодні у нашій хаті свята, запрошаємо всіх завзято, чим багато, тим і радим. Тут і сало, і бліни, бульба з яйками видны, вабить вока мед духмяним. Скринка повниться святани, житній хліб, кисель овсяний, молоко з бані глиняным, розные стравы тут собраны. Дорогие гостики, запрошаем вас до нас, разом свято святковать, песни спевать, да угульни розные погулять. Сядайте худшей, а то, мабуть, сусід уже давно за столом. Урожай буде лепшим у нас. Давайте ми худшей зберемося усі. Гостики, откажите мне, коли ласка, что является головным предметом на святе Великдень? Яйка! Правильно, яйка. А кто из вас ведает, где у яйка вверх и где низ? Покажите, коли ласка. Вось низ, а вось вверх. Лічыцца, што вось гэта частка яйка нагадвае круглы купал неба, а ніжняя замыкае свет падземны. Вось якое вялікае гэта наша звычайная яйка. Гостики, в хуткім будущем вы станете господынями и господарами. Я хочу вас запытать, кто больше из вас ведает страву с яйком? Яєчня, бліни. Зацірка, пірагі. А якія малайцы! Добрую кухню беларускую ведаеце. Але ж зараз я пагляджу, ці добра вы ведаеце прымаўкі. Ну так слухайте, шановные, а коли ведаете, дополняйте меня. Яйка курицу не Вучить. не чекай копевень яйка Знес. а дренного певня дренная Яйка. Скажи одной курице, а она усёй Вулиці. Хто кури крав, у такої руки Трясуться. Які усі молодці. Видать, у хаті одними приказками да примовками розмовляєте. Але для вас, дороженькие гостики, ёсць сюрприз. У маім чароўным кошечку разом со звычайным ляжыць чароўнае яйка. Хто яго выцягне, той будзе самым шчаслівым на працягу ўсяго года. Ой, самой счастливой будет Злата. Ну что,
будем биться? Будем, а Іриней, дай поспробувати. Ой, вельмі моцно яйка. Пойду далее. Так может поменяемся яйками? Нет, давай лишь своими. Ну что, будем биться? Будем. Нешта мы с вами засядзелись. Трэба ў гульню пагуляць. Ведаеце, у старажытныя часы, каб зямелька скорее абуджалася ад зімовага сну, па ёй качалі яйкі. У каго далей за ўсё закаціцца, у таго будзе шчаслівая і добрая жыццёвая дарога. Ну что, давайте качать яйки. Якія ўсе малайцы. Так добра гулялі, што і мне захацелася пагуляць. Дякую вам за теплую гостиность. Тепло так і лється з ваших очей у смішках. Тепло, якое разом соненькое греє земельку і обудить її життя і неділю. Дякую вам за це свято, нам пора йти далі. Хай тут сонце ярко светить, как усё у вас росло. Бывайте здоровы. Бувайте здорові, добра, наживайте.